На другий майданчик запрошується Папенюк Зиновій Львів, Худак Віталій Львів. Приготуватися Петренко Олександр Львів, Павлів Максим Львів. На перший майданчик приготуватись Білоцький Артем, Чайківський Максим. На другому татамі перемогу отримав. На другий майданчик запрошується Петренко Олександр Львів, Павлов Максим Львів. Приготуватися Купін Юрій Золочев, Терек Яромір Львів. Кравченко Вадим. На третьому этапе зваживания.